останнє відео з серії «Зенона 200 з Хнуре». Минуло майже 4 місяці наших занять, і я сподіваюся, що ви вже як ніколи близькі до «Зенона 200». А наше останнє заняття буде стосуватись останнього завдання – параметрів. Зазвичай вони лякають не менше за тригонометрію, але сьогодні ми з вами доведемо, що параметри – це зовсім не страшно. Спочатку розберемось, що ж таке цей параметр. У кожного об'єкту в нашому житті є певні параметри. Наприклад, у чаю або кави – це сорт, у пісні – жанр, мова або виконавець, а у відео нашої серії – це предмет, тема або ведучий. Так і урівнянь чи нерівностей. Наприклад, ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю – це квадратне рівняння, яке в залежності від значень параметрів a, b і c змінює свій вид, але все ж залишається квадратним рівнянням. Отже, параметр – це просто скала, яка в рівнянні або нерівності представлена літерою. Щоб розв'язати рівняння або нерівність параметром, треба знайти значення коренів в загальному вигляді і проаналізувати їх кількість в залежності від значення параметру. Розглянемо рівняння з параметром одразу на прикладі останнього завдання з демонстраційного варіанту ЗНО 2021 року. Бачимо рівняння з однією змінною x і параметром a. Добуток двох функцій, який дорівнює 0. Щоб таке рівняння дорівнювало нулю, одна з його частин повинна дорівнювати нулю. Спочатку запишемо ОДЗ. X належить проміжку від мінус 3 до 2 включно. Далі перейдемо до першого пункту завдання. Розв'яжемо частину без параметра. Для цього піднесемо обидві частини рівняння у квадрат. Ми можемо легко це зробити, оскільки обидві частини рівняння не менші за 0. І вже з легкістю розв'яжемо дробове раціональне рівняння. Отримуємо один корінь, x дорівнює 2. Оскільки в цій частині рівняння нема параметра a, то цей корінь не залежить від параметра. Тобто x дорівнює 2 при всіх значеннях параметра a. Тепер перейдемо до частини з параметром. Це показникове рівняння, яке можна згорнути за формулою квадрата суми. Проаналізуємо отриманий вираз. 5 у степені x завжди більший за 0, отже параметр аж ніяк не може бути більшим або рівним 0. Розв'яжемо рівняння для параметра a менше за 0 і отримуємо логарифм мінус a за основою 5. Вкладемо подвійну нерівність з ОДЗ і знайденого корня, щоб знайти конкретні значення параметра, при яких рівняння має цей корінь. Представимо мінус 3 і 2 у вигляді логарифма за основою 5. Проведемо потрібні перетворення і отримуємо, що a належить проміжку від мінус 25 включно до мінус 1,125. Тепер вже можна записувати відповідь. При a від мінус 25 включно до мінус 1,125 рівняння має два корені – x дорівнює 2 і x дорівнює логарифм мінус a за основою 5. А при a від нескінченності до мінус 25 та від мінус 1,125 до нескінченності рівняння має лише один корінь – x дорівнює 2. Завдання з параметрами також можуть зустрітись і в інших завданнях ЗНО, наприклад, у завданнях з вибором однієї правильної відповіді або в завданнях з числовою відповіддю. У цьому випадку завдання з параметрами розв'язується переважно графічним методом. Візьмемо, наприклад, таке завдання зі ЗНО. Знайти найбільше значення параметра a, при якому система має єдиний розв'язок. Перед собою ми бачимо два рівняння кола. Один розв'язок означає одну спільну точку, а два кола мають одну спільну точку тільки у тому випадку, коли вони не перетинаються, а лише торкаються один одного. Намалюємо ці кола. Перше коло з центром початку координат і радіусом 9. Друге коло з центром у точці мінус 2, 0 і радіусом a. Намалюємо усі можливі варіанти цього кола, що буде мати одну спільну точку з першим. Менше з них буде мати радіус 7 і торкатись першого кола зліва, а більше з радіусом 11 – справа. Отже, найбільше значення параметра a, при якому система має єдиний розв'язок – це 11. Як бачите, розв'язати рівняння з параметром не набагато складніше, ніж розв'язати звичайне рівняння. Не забувайте про ОДЗ, властивості функції і уважно слідкуйте за коренями. І на сьогодні все. Дякую, що були з нами до кінця нашої серії. І востаннє прошу вас підписатись на Nore TV і завітати до відео з підготовки до ЗНО з української і англійської. Бажаю вам ЗНО на 200 і до зустрічі у першому серед кращих.